питання. Декілька тижнів тому ми вже дискутували з приводу законності будівництва багатоквартирного житлового будинку по вулиці Толстого, 10 у місті Рівному. Нагадую, дана земельна територія знаходиться поруч із національною пам'яткою архітектури, а якщо точніше, у зоні регулювання забудови, як свідчить графічний план-додаток до паспорту об'єкта. Згідно із законом про охорону культурної спадщини, це не забороняє будівництва, але передбачає певну процедуру та ряд обмежень щодо висоти, розмірів та розташування майбутньої споруди. З іншого боку, на міському плані охорони об'єктів культурної спадщини Рівного дана територія не позначена як зона регулювання забудови, а територія під будівництво лише частково потрапляє в охоронну зону. Наскільки законне дане будівництво? Як вплине майбутня 12-поверхова житлова будівля на візуальне сприйняття національної пам'ятки, а нині музею? Про це поспілкуємось із юристом-забудовником Миколою Сміховським, керівником проєктної групи Андрієм Григорчуком, начальником управління містобудування та архітектури виконкому Рівненської міськради Сергієм Семенцем і членом Українського комітету Міжнародної ради питань охорони пам'яток та визначних місць Ольгою Михайлишин. Мої вітання. Ну, бачите, сьогодні в нас програма буде не один на один, а швидше один з чотирма гостями. Отже, спочатку буде, пане Микола, питання до вас, як представника фірми-забудовника, фірма «100 град». Розкажіть, будь ласка, про майбутній житловий будинок. Що це буде за будинок і що він собою буде представляти? Вітаю. Ми, як забудовник, хочемо звернути увагу глядачів на той факт, що ми також є частиною громади, і ми також переживаємо за вигляд міста, про те, щоб і збереглася історично-культурна спадщина міста, але разом з тим, щоб місто мало нові, сучасні житлові будинки, комфортні, енергозберігаючі і зручні для проживання громадян. Відповідно, перед тим, як розпочинати будь-яке будівництво, проводиться певна проєктна робота, дослідження і отримуються технічні умови, містобудівні умови та обмеження, що було нашим товариством належним чином і зроблено. Ті претензії, які звучали до нашого товариства щодо відсутності погодження Міністерства культури, то зважаємо за необхідно звернути увагу всіх громадян про те, що Міністерство культури України повністю погодило проєкт даного будівництва в межах компетенції. Відповідно, ті претензії, які звучали, ми на комісії звернулися, пред'явили цю документацію безпосередньо депутатській комісії. Ми звернулися самостійно своєю доброю волі, нас ніхто не змушував, до Державної архітектурного, Державної інспекції архітектурно-будівельного контролю для проведення перевірки законності документації. На даний час ця перевірка триває. Ми надали весь необхідний комплекс документів. Якщо будуть витребовуватися якісь ще, ми надаємо ті документи, які потрібні для перевірки. Тобто ми, як публічна компанія, ні від кого не ховаємося. Всі документи, які вимагаються, ми надаємо. Ми самостійно, знову ж таки, з доброї волі, без примусу, зупинили будівництво самостійно цього об'єкта до вирішення питання спірного і до проведення вже, власне, завершення результатів перевірки. Наразі засідає депутатська комісія, відбулося одне засідання, на 9 березня планується ще одне засідання, і відповідно на сесії знову ж таки буде розглядатися питання про вже за результатами роботи даної комісії. Але хочу звернути увагу, що ніяких порушень з точки зору процесу будівництва, порушення прав музею, чи громади, чи охоронної зони музею не буде в цьому проєкті. На охоронній зоні музею ніякі будівельні роботи не проводяться. Об'єкт не знаходиться в охоронній зоні музею. Що стосується візуалізації даного об'єкта, більш детальніше це можна буде подивитись по проєктній документації і по планах візуалізації розміщення. Ніяким чином даний об'єкт не перекриє доступ до музею, не створить йому негативного фону історичного. На даний час цілком логічним є поєднання як історичної спадщини, так і нових житлових будинків. Тому це не є чимось новим, це так практикується і в Європі, і в Україні, і Львів, і Київ таким чином будується. Тому вважаємо, що ми в даній ситуації не робимо чогось негативного. Навпаки, центр міста, на жаль, у нас в стані достатньо занедбаному. Він потребує нових комунікацій, нових інженерних мереж, споруд. Ми це все робимо. Тобто ми робимо будинки, які є енергоефективними. Місто тратить кошти на встановлення лічильників, ми їх встановлюємо. Держава тратить величезні кошти на енергоефективну програму. Ми робимо будинки вже утеплені, з автономним опаленням і з новими мережами. Ці мережі комунікації, це кілометри мереж комунікацій нових, сучасних, ми передаємо місту.
Крім того, ми сплачуємо до міста безпосередньо пайовий внесок на розвиток інфраструктури, додатково, крім тих мереж і комунікацій, які ми передаємо. Ну, на доважок я міг би додати, що були коментарі, я бачу, у соціальних мережах. Крім того, це робочі місця, крім того, це так. Люди, які будуть задіяні на будівництві. Тобто, я можу навіть глядачам додати, що готуючись до цього ефіру, фірма люб'язно надала документи мені і можливість підготуватися. І, зокрема, у мене є цей документ, датований 25 лютого 2016 року, про який ви щойно показували. От у мене одразу є до вас таке запитання. Дивіться, в принципі, це погодження, це не є дозвіл. Так? Тобто, тут сказано у четвертому абзаці про те, що дозвіл на проведення земляних робіт для потреб будівництва отримати у встановленому порядку центральному органі. Тобто підзвітний Міністерству культури орган, в даному разі це культурна спадщина, ще вам повинен дати відповідний дозвіл. Тобто це не є ще кінцевий документ, правильно я розумію? Ні, в даній ситуації це трошки невірна оцінка ситуації. Є погодження проєкту. Зокрема, весь проєкт погоджений міністерством. Так, я бачу. Даному проєкту робилася експертна оцінка, експертне дослідження щодо відповідності його вимогам законодавства. Цьому проєкту будівництва. І даний проєкт будівництва погоджено. Міністерство культури як об'єкт погоди. Що означає фраза речення «дозвіл на проведення земляних робіт для потреб будівництва отримати у встановленому порядку центральному органі виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері охорони культурної спадщини»? Цей абзац стосується проведення безпосередньо земляних робіт у охоронній зоні. В тому плані, якщо там буде виявлено якісь археологічні знахідки, так далі, ці роботи проводяться під контролем архітекторів і археологів. От, перепрошую, під контролем археологів. Якщо... А чи не передбачає, до речі, будівництво у даній території попередню археологічну експертизу? В даній ситуації була проведена експертиза даного будівництва в цілому, якихось окремих обмежень немає. У вас є відповідні документи? Так. А коли це було проведено? Перед тим, як проводиться погодження Міністерством культури, робиться відповідна експертиза. Щодо, знову ж таки, відповідним спеціалістам. Дивіться, датований документ 25 лютого, а, в принципі, перші розмови почалися, і будівництво почалося уже, по-моєму, 15-16 лютого. Ви вже проводили десь протягом цих 7 днів археологічну експертизу? Ми до Міністерства звернулися до проведення робіт, про які ви стверджуєте раз. По-друге, є підготовка. Чи роботи на об'єкті. Це підготовка власне будівництва. Ми, як розпочали, ми спочатку подали декларацію про проведення підготовчих робіт. Після того декларація про проведення будівельних робіт на об'єкті. Що стосується дозволу, цей дозвіл має бути, ми знову ж таки звернулися за цим дозволом окремо. Якщо на охоронній зоні ми будемо проводити такі роботи, на найближчий час таких робот земляних на охоронній зоні музею проводитись не буде. Тому що і об'єкти, і всі будівельні роботи проходяться на земельній ділянці поза межами охоронної зони будівництва. Якщо буде необхідність проведення якихось земляних робіт, ми звернулися за погодженням, отримаємо. Без погодження ми проводити в тій зоні роботи не будемо. І вони проєктом там фактично і не передбачені. Скажіть, чи відомо вам про план від 1987 року, графічний план додаток до паспорту і, в принципі, те ж саме Міністерство культури, але документом від 19.02 говорить про те, що за останні 24 роки, ну, тобто за незалежність і від існування, скажімо, цього плану з 1987 року, ніхто не вносив ніяких коректив. Тобто територія Толстого 10 на цьому плані значиться як зона забудови. Ну, і саме Міністерство культури говорить про те, що ніхто змін за 24 роки не вносив. Цей документ датований 19 лютого. Ваш документ датований 26 лютого. Виходить, що одні говорять про одне, а другі говорять про інше. Більше того, от мене цікавить, в 2007 році у висновку щодо передачі земельної ділянки постійне користування прокуратурі сказано такі слова, що управління містобудування та архітектури Рівненського міськвиконкому погоджує прокуратурі Рівненської області ділянкою площею 0,4 гектари. І внизу сказано у цьому ж документі, що управління містобудування та архітектури підтверджує, що дана земельна ділянка знаходиться в охоронній зоні об'єкту культурної спадщини. Ну, про охоронну зону ми поговоримо дещо згодом, ну, це будуть питання до інших людей. Але, відповідно, цей пункт передбачає, ще у 2007 році він передбачав погодження у Міністерстві культури. Цих погоджень не було, тому що в 19.02 документ з Міністерства культури свідчить, що дозволів і погоджень немає. Тобто ви погодження і дозвіл, про який зараз говорите, ви їх отримуєте зараз постфактум. В останні дні виходить так.
Ну, давайте розпочнемо спочатку ваших запитань, тому що прозвучав цілий ряд запитань, які трошки стосуються різних обставин. Враховуючи те, що ми живемо зараз у 2016 році в незалежній Україні, відповідно, ми керуємося тим, що є чинним на території України. На офіційному сайті Рівненської міської ради є зони охорони об'єктів культурної спадщини центральної частини міста Рівно, де зони забудови регульованої немає щодо цього об'єкту. Відповідно, є охоронна зона. Ми цю охоронну зону не зачіпаємо. У листі Міністерства культури, який був підписаний начальником управління, дозвіл це підписаний заступником міністра, це дещо різні рівні і дещо різна організація, ніяким чином не стверджується про те, що щось не змінювалося. Там йде мова про те, що не затверджений, власне, режим межі історичного ареалу міста Рівного, режим використання території в встановленому порядку не затверджені. Тобто є різниця. Там сказано, за результатами перевірки електронної бази даних документообігу, дозволів на проведення земляних робіт по Толстого 10 не видавалось. Чекайте, та ми звернулися до 19 числа. Я говорю про 19-го. Ми звернулися до 19-го. Станом А, ви 10-го звернулися, так. Відповідно, станом на 19 число дозволу не було надано. Станом на 25-те є загальне погодження проєкту, і на даний час знаходяться документи на розгляді. Чекайте, а як? Так дивно виходить. Дайте завершити думку. Тобто є різні процеси, щоб ви розуміли. Є погодження проєкту будівництва в цілому, це окремий проєкт. Коли робиться експертиза відповідності будівництва в цілому всього об'єкта, це є процес дослідження документації і на навколишньої території і всього іншого. Є проєкт, є дозвіл на здійснення конкретних будівельних робіт. Тобто визначається проєктом, які земляні роботи там мають бути. В охоронній зоні на даний час ніяких земляних робіт не проводиться. І наразі поки що не планується. Тобто до земляних робіт, які там можуть бути проведені, це благоустрій території і, можливо, якісь питання комунікації. Ніяких об'єктів, ні тимчасових споруд, будівель, ні малих архітектурних форм не буде. Тобто в цій ситуації мова йде, якби два окремих проєкти, два окремих процеси. Власне, узгодження проєкту в цілому завершено, і проведення будівельних робіт з дозволу Міністерства культури буде тоді, коли ці земляні, ми звернулися вже, але проводити їх тоді, коли буде відповідна виробнича необхідність. Але чи не мали би ви узгоджувати і отримувати ці дозволи ще в процесі планування, ще в процесі створення проєктної документації? Не можна в процесі проєктування будівництва обґрунтувати, які роботи будуть необхідні будівельні. Будівельні роботи – це конкретні роботи на об'єкт. Проєктування – це, власне, розробка проєкту, що має бути побудовано, яким чином. Після того, як проєкт узгоджено, затверджено, тоді йде вже відповідний план безпосередніх робіт. І тільки вже після того, як є декларація, є документація проєктна, є відповідна декларація про початок будівельних робіт, можна приступати до, власне, робіт будівельних на об'єкт. Спочатку ми підготували майданчик будівельний. Про що, знову ж таки, зареєструвала належним чином декларація про початок підготовчих робіт. Тобто кожен будівництво – це достатньо складний процес поетапний. Відповідно, не можна їх змішувати, ці етапи в різні. Буде у мене зараз наступне запитання до Сергія Семенця. От, нагадую, це начальник управління містобудування та архітектури. Так, от скажіть, будь ласка, на сайті міста Рівного є генеральний план, є план зонування міста, є, по-моєму, ще декілька планів, так? А що вони взагалі означають? Тому що, наскільки мені відомо, місто Рівне нині не має історико-будівельного опорного плану. Наскільки мають ці плани юридичну силу? От ті плани опубліковані на сайті міської ради. І, зокрема, мова йде в першу чергу от про цей план, на якому позначені зони охорони об'єктів культурної спадщини центральної частини міста Рівного. Тоді по порядку. 2014 році, коли я прийшов на цю посаду, першим, що було ініційовано, це оприлюднення тих матеріалів, які на той момент були затверджені і відповідним чином прийняті в роботу управління містобудування та архітектури. Тобто це та містобудівельна документація, яка пройшла попередню розробку, експертизу, громадське обговорення, слухання і належним чином була затверджена. От так, належним чином це як? Генеральний план міста Рівне затверджений рішенням Рівненської міської ради від 10.12.2003 року. Номер рішення 569. Скоригований він був
і затвердженням Рівненської міської ради від 11 квітня ще 2008 року. Тобто у нас є два етапи встановлення і затвердження містобудівної документації. Скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день часу не вистачає. Скажіть, так, от план щодо охорони об'єктів культурної спадщини. От він в мене зараз перед очима. От... Хто і коли його затверджував і хто погоджував? З метою належної охорони культурної спадщини Інститутом «Укрдіпроект реставрації» на замовлення Центрального інституту Дніпроміста Київського в складі робіт з генерального плану міста досліджено та проаналізовано історико-культурну спадщину центральної частини міста. Виконані проєктні пропозиції щодо комплексу зон охорони об'єктів культурної спадщини на сучасному рівні – це на стан на 2002 рік. З урахуванням існуючих вимог та законодавчої бази, також на 2002 рік. Результатом цих робіт саме і стала ця схема зона охорони об'єктів культурної спадщини та центральної частини міста Рівному, яка входить до складу генерального плану міста, і вона відповідно в 2002 році, 18.07.2002, була погоджена начальником управління культури Мельником, і також була погоджена начальником містобудування та архітектури Рівненської адміністрації для подальшої розробки і включення в склад генерального плану Миколою Володимировичем Шелудько. Тобто, скажіть, будь ласка, але чи це... Я закінчу. Добре. Це складова частина, яка мала стати основою розробки історико-архітектурного опорного плану. Якого цей... немає. На сьогоднішній день його немає. Але дивіться, тому ця робота... Ні. Давайте вже тоді послідовно. Ви перед цим запитали, чи відомо про такий документ, як пам'ятка архітектури, охоронна зона і зона регулювання забудови навколо цієї пам'ятки. Перед цим ще був документ 78-го року. В 87-му році Омлян Михайлович Юрчук погодив відповідно цей документ, де зазначалася охоронна зона пам'ятки архітектури. Вона на той час включала в себе не тільки саму будівлю, вона ще й включала і охоронну зону частини парку Лебединка, який відносився до, ну так би мовити, до цього комплексу. І далі ще визначалася пунктиром зона регулювання забудови, тобто та зона, в якій будівництво можливо, але вона обмежувалася певними критеріями. Ну, я говорив про це, так. Що сталося з 1987 року до 2002 року? За ці 15 років дещо змінилося в місті Рівно, і частково змінилося і в забудові, вулиці 16 липня. З'явилися деякі багатоповерхові будівлі, в частності, які попадали і в цю охоронну зону. Мене цікавить, оцей план, зона охорони об'єктів культурної спадщини, його узгоджувало Міністерство культури України? І чому в цьому плані не внесені саме такі зони, які є на планові додатку 87-го року? Ви розумієте, про що я просто хочу сказати? Що план не змінювали у Міністерстві культури, самої пам'ятки? Саме для цього і була проведена науково-дослідна робота Інститутом «Укрдіпроект реставрація», львівська організація, для того, щоб уже привести у відповідність на станом на 2002 рік вже існуючу забудову і до охоронних зон, які є. Була ця зона вже цим планом була розділена на зону охоронюваного ландшафту, до чого був віднесений сам парк. Була залишена без змін зона охорони пам'ятки національної. Пам'ятка національної архітектури. Ну і вже в цій пропозиції, яка узгоджувалась для врахування в розробці генерального плану, ця вже зона регулювання відсутня. Це почекайте, все ж... але ж та ж сама організація у 2014 році, оновлюючи документи, облікову картку і паспорт об'єкту, ссилається на план додаток 87-го року. Втім-то вся і справа, що оскільки ця вся робота була проведена в 2002 році для розробки генерального плану, то не була дороблена одна з основних і головних частин. Не була розроблена відповідним чином і затверджена частина історико-архітектурний опорний план. В цьому і криється вся колізія. Для підготовчих робіт був залучений відповідний інститут, в фаховості якому і в компетенції, нема підстав сумніватись. Були надані пропозиції, які вже на той момент, на 2002 рік, не враховував цю зону регулювання забудови навколо охоронної зони пам'ятника.
Розумієте, в чим суть? Не була доведена до логічного завершення складова, основна складова частина генерального плану. Я розумію, що, можливо, були якісь об'єктивні, можливо, суб'єктивні причини, чому так сталося. Можливо, не було організовано і виділено фінансування для завершення цих робіт. І на сьогоднішній день, за останні 4-5 років, що управління містобудування та архітектури звертається до депутатів з проханням виділити кошти на розробку саме цієї частини. Ми знаємо, ми говорили про це, так. Ми говорили. Тому вже я маю тобто надію, виходить, що в цьому році ми вже все-таки завершимо цей етап виходить, і ми його закінчимо. Наразі у нас паралельно діє два документи. Грубо кажучи, від 87-го року, який не відміняло Міністерство культури з його територією регулювання забудови, і документ від 2002 року. Так? Так. Відповідно, фірма-забудовник, користуючись документом від 2002 року, робить там роботи, але порушуючи все ж таки документ 87-го року. Я не думаю, що це є порушення. Чому? Тому що вже... там зона регулювання забудови. Я ж вам не дарма наголосив, що в 2002 році ця підготовча робота, ця наукова робота була погоджена управлінням культури. Управлінням культури області, але правильно. Це ж національна пам'ятка. І центральний орган розумію. В Києві мав би погоджувати це в першу чергу. Якби це була пам'ятка місцевого значення, тоді б на області зупинилися. А це національна пам'ятка, пане. Цей документ на сьогоднішній день, він є складовою частиною генерального плану, який затверджений. Іншого в управлінні містобудування і архітектури немає. Я наголошую, що ми говоримо про національну пам'ятку, а ви говорите про управління культури області. Тобто в 2002 році на рівні області це зупинилося, і ніхто цей паспорт, цей документ не відміняв. От в чому колізія. І як тепер буде міська влада розбиратися з забудовником? Розумієте? У мене ще до вас все-таки комісія... запитання. Скажіть, будь ласка, до вас дуже мало часу. Дана територія відноситься до зони так званої Д1, так? Що означає ця зона? І скажіть, будь ласка, про максимум щільності населення, так? Яке допустиме в цій зоні? Щільність населення розраховується тільки для житлових кварталів, для селитобної, заселищної території. У вас в правилах забудови для зони Д1 є пункт «Житлова забудова» так само. До речі, є. Це також дуже цікаво. Ну, то для цих, саме цих... для цього функціонального призначення і визначається щільність забудови. Яка щільність забудови для Д1 в Рівному? Для Д1 немає, є тільки для житлової є забудови. Є в правилах, дивіться, я вам покажу зараз, є в ваших правилах, от мене це дуже, вон, дивіться, громадська ділянка, і тут написано чомусь, серед ділянки, подивіться, житлова забудова. Ви трохи путаєте, коли виписуються містобудівні умови і обмеження для забудови земельної ділянки під житло, ми вказуємо щільність забудови. Гаразд, скільки? Максимальна щільність забудови у нас 450 чоловік на гектар. А 300 для Д1? Щільність забудови на гектар. Розумієте? Звідки така цифра? Від 700 до 300. Зона Д1 – це зона громадська ділова. Це зона, де громадські будівлі. Будівлі там, де мешканців нема, розраховуються на гектар. Ну, гаразд. Ви розумієте, якщо у нас в цьому житловому будинку на цих 40 сотках живе, наприклад, 200 чоловік, то він розраховується на гектар тої території, яка його оточує. Тобто, якщо у нас там є громадські будівлі, споруди, там житла немає. Скажіть, то щільність не порушується. Скільки для Д1, для тої території має бути допустима щільність? Максимально 450. 450. Але, навіть 450. Там, наскільки мені відомо, я вам зараз скажу, я щоб не помилився, по-моєму, 110 квартир і... зараз 22 двокімнатні, 22 трикімнатні і 66 однокімнатних квартир. Ну, мені важко підрахувати, але навіть якщо 450 поділити на 0,4, ну це ну ніяк не складається. Я ж вам кажу, розрахунок-то ведеться не на квадратні метри, а на гектари. І береться оточуюча територія. От береться один гектар. І скільки на ньому розміщено житла? На цей гектар буде тільки одна, наприклад, ця житлова забудова. Далі все громадська забудова, іншого житла нема. Тобто, якщо на гектар, то ця площа витримується. Ну, так максимум все рівно не витримується 450 ви чоловік. Ви зараз хочете провести експертизу містобудівного розрахунку? Ні, я просто калькулятор можу взяти, достати і порахувати. Будь ласка, в принципі... Ви кажете самі, що максимум 450, так? Максимум все рівно він тут трохи... Ну, це ПДБ не 360, 92, ми не можемо... Ну, зараз я паралельно, скажіть, будь ласка, до проєктувальника. В принципі, ну, якими принципами ви керувалися... Плануючи цю споруду, чи ви враховували
споруди поруч, чи враховували те, як буде виглядати потім музей на фоні 12-поверхової будівлі. Але дуже коротко. Ну, взагалі, перед початком проєктних робіт нами була оцінена земляна ділянка. Ось спочатку були витримані обмеження, тобто по віддалях, розраховані інсоляції, можливі затемнення сусідніх будівель, витримані всі розриви. Ось далі визначені параметри будинку, тобто планувалося, що там може бути ось там не більше, наприклад, двох під'їздів. Ось, хоча це вже другий проєкт наш по цій ділянці. Ось і перший проєкт взагалі був пройшов експертизу в 2011 році, ось, і був дещо іншого характеру. Навіть мав дещо більші параметри. Ось, визначили параметри, скажімо так, розрахували інсоляцію квартир потенційних, які тут можна розташувати, і виконали планування. Ось, при об'ємно-просторовому моделюванні, звичайно, нами враховувався оточуюче середовище, ось, є доступні тривимірні моделі на сайтах, зокрема і зі сторони краєзнавчого музею. Оця така нашумівша фотографія зі сторони Златоплази. Так, ось є тут модель у мене зі сторони безпосередньо краєзнавчого музею, тобто безпосередній близькості біля нього, навіть не з його доріжки, не з вулиці Драгоманова, а дещо нижче, тобто ще більший ракурс. Тому що, якщо ставати перед самим краєзнавчим музеєм, з вулиці Драгоманова взагалі будинок ніяким чином не проглядається. Мені це дивно, чесно кажучи. Я не можу це уявити. Це дуже просто перевіряється. Є висотні розрахунки. Ось ці висотні розрахунки. Раз, ми покажемо глядачам. Ці висотні розрахунки є, тобто ці всі фотографії можна перевірити. Давайте пані дамо слово, тому що так видно, що програма вже закінчується, а Ольга Леонідівна слова навіть не сказала. Ольга Леонідівна, до вас запитання буквально коротко. От скажіть, будь ласка, на вашу точку зору, як фахівця охорони пам'яток, яким чином, як буде вписуватись, не вписуватись дана 12-поверхова будівля стосовно нашої однієї з двох національної пам'ятки міста Рівного? І як вона спотворить чи не спотворить майбутній вигляд взагалі даного куточка в місті? Дякую. Ну, на мій погляд... Одна хвилина, треба... Добре, декілька коментарів. Єдине, що хочу сказати, передбачається в документах пам'яткоохоронних, незалежно від того, в охоронній зоні, в зоні регулювання забудови чи інше, ми говоримо про історичний ареал і історичне середовище. І мова йде про композиційну, стилістичну єдність об'єктів, вже не впадаючи в юридичні нюанси, хоча, як ми бачимо, там є дуже багато запитань. Але, говорячи про стилістичну єдність, я можу стверджувати, як архітектор, не тільки як фахівець пам'яткоохорони, що тут не йдеться про цю стилістичну єдність взагалі. На жаль. Хоча потенційна можливість, звичайно, у проєктувальників така була врахувати, скажімо, класицистичний стиль краєзнавчого музею і так далі. Це один момент. Другий момент. Звичайно, дуже благі наміри є щодо у забудовника, щодо зміни комунікації і так далі. Але мова йде про образ і про середовище. Про це середовище, яке спотворюється і формується. Ми говоримо про ідею. Я розумію, що ми зараз говоримо деталі, але треба говорити про підхід і про ідею. Ідею збереження цього середовища. Середовище, яке формувалось попередниками. Те, що воно в занедбаному стані, його це все можна поправити. Але треба поправляти з таким, скажімо, наміром, з тим, щоб майбутнє покоління і нинішнє покоління розуміло, що ті, хто це середовище змінює, змінює абсолютно коректно, абсолютно з повагою до того, що там було колись. Не дарма так багато дискусій і не дарма так багато запитань, тому що важко говорити про коректність втручання в це середовище. І ще один момент, якщо говорити про на сайті, дійсно є проєктна документація частково, зокрема генеральний план, зокрема плани поверхів майбутніх будівель. У мене питання ще одне. По-моєму, на першому поверсі будівлі запроєктовані громадські приміщення. І знову таке питання виникає, як розмежований дворовий простір, який буде використовуватись мешканцями, і, скажімо, громадський або публічний простір, який повинен бути. Це в першу чергу стоянки для автомобілів, це в першу чергу під'їзди, розворотні майданчики і так далі. Є там все, що потрібно по ДБН 360-92. Я дуже сумніваюся, тому що генплан частково опублікований. Я вчора подивилася, і в мене виник сумнів також. Поки що один коментар, якщо можна, відповідь і все.
У нас, в принципі, простір розділений, є захід на дворову частину. Ось громадська частина взагалі має свій безпосередньо з вулиці Толстого захід. А ось, а майданчики нам розраховані відносно кількості мешканців будинку. Стоянки для машин. Мешканців багато, стоянок багато. Де буде транспорт? Чи по вулиці 16 липня, чи Драгоманова, я не знаю. У нас передбачені стоянки, плюс частково ми використовуємо 6, стоянки. 6, я порахувала, на генплані їх є 6. Ні, взагалі більше на генплані. Ось і використовуємо частково стоянки. Ну, можливо, до речі, тут там у нас частина стоянок ми використали, ну, щоб не робити велику кількість твердого покриття от, в вигляді газонних решіток. Тому прямо ну, на такій зеленій зоні через газонну решітку буде стояти автомобіль. Тобто він ніяким чином, не, скажімо так, не засмічує і плюс відводить зливові води. Ну, в мене висновок, чесно кажучи, один, що я думаю, ми не востаннє зустрілися і не востаннє будемо спілкуватись. Я бажаю, дякую всім за те, що прийшли до нас в студію телеканалу РТБ. Нині будівництво зупинене, долю 11-поверхового будинку вирішують на рівні Міністерства культури, а громадські активісти відстоюють історичну спадщину міста. Наскільки і як українська влада дбає про своє минуле, дізнаємося згодом. До зустрічі.